Понад 70% українців відчувають стрес або сильну знервованість. Однак лише 2% звертаються по психологічну допомогу. Відповідні дослідження провела соціологічна компанія «Градус Ресерч» в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Основними ж способами подолання стресу і знервованості українці торік обирали проведення часу в інтернеті та перед телевізором. Натомість заняття спортом і прогулянки на природі зайняли нижчі позиції у рейтингу. Відтак українців фахівці Центру громадського здоров'я закликають поступово впроваджувати у своє життя фізичну активність. І долучаємо до ефіру Вадима Данільченко, професійного фітнес-тренера, співавтора та головного методиста програми президента України «Активні парки». Доброго дня вам. Доброго дня, судді. Врешті, питання перше. Отже, для популяризації масового спорту, давайте згадаємо, що президент започаткував проект «Активні парки». Це відбулося ще в 2020 році. За 3 повні роки проект пройшов шлях від затвердження в документах до реальних спортивних майданчиків. Як би ви охарактеризували етап, на якому проект «Активні парки» перебуває нині? Ну, по-перше, я хотів би нагадати ще раз про те, що «Активні парки» – це не програма про майданчики. Це проект про людей. І люди, які працюють в проекті «Активні парки», і це є наш головне наше джерело натхнення і роботи. Майданчик – це важлива інфраструктурна частина, але все ж таки головну роль відіграють люди, які працюють в цьому проекті. На сьогоднішній момент, за 3 роки, ми пройшли дуже хороший, на мій погляд, шлях, маючи за спиною ковід. Зараз вже 2 роки повномасштабна війна в нашій країні. Але 1,5 мільйона залучених осіб за 2023 рік говорить про те, що програма набирає оберти. Тому рухаємось, намагаємось бути в тренді, робимо багато програм, які допомагають людям різних верств населення і різної вікової групи. А ви професійний фітнес-тренер. Чим і як можна заохотити дітей і молодь займатися спортом, адже пандемія ковіду і війна цьому процесу, ну, точно завадили? Потрібно розуміти першочергово те, що щоб когось до чогось заохотити, потрібно розуміти, а на якому місці зараз в конкретному суспільстві знаходиться той чи інший вид діяльності. Коли ми говоримо про фізичну культуру, ми також розділяємо дітей та молодь, тому що абсолютно 2 різні категорії населення зі своїми трендами в своєму соціумі, в своїй, так би мовити, в своєму ком'юніті. Тому з точки зору, як професійний фітнес-тренер, можу сказати, що ми постійно робимо дослідження, ми постійно бачимо ті тренди, які є в інших країнах, і дивимося, чи можемо ми перейняти щось корисне, щоб запровадити це в нашій країні. Відносно молоді, ми повинні розуміти, що кожен вчитель фізичної культури і людина, яка працює в сфері фізичної культури, повинна розуміти, що якщо ти відстаєш від розвитку цифровізації, тебе мало шансів когось чимось заохотити. Особливо дітей, які все більше і більше проводять час в смартфонах. Тому потрібно вводити певні програми, певні тренувальні програми, певні моменти челенджів, які також будуть транслюватись через ті мережі, якими вони користуються. Щодо молоді, ми повинні розуміти, що так, дуже складна ситуація, тому що перше ковід. Люди ізольовані, знаходились по своїм домівкам. Потім повномасштабна війна, коли багато компаній, багато сімей, багато друзів, які один одного залишили, роз'їхавшись по різним містам, деякі виїхали з країни. Це дуже великий стрес. І ви повинні розуміти, що щоб мати мотивацію займатися фізичною культурою, для багатьох людей цією мотивацією завжди слугувала їхня компанія, їхні друзі, їхні старші товариші. Тому тренди, які ми бачимо зараз для залучення молоді, це будування заходів, де вони своєю спільнотою можуть провести разом вільний час відносно своїх власних інтересів. Ну, знаєте, тренди мають задавати дорослі, так би мовити, і своїм прикладом демонструвати дітям і підліткам, що варто займатися спортом, футболом, бігом, плаванням, будь-чим. І тоді всі будуть, власне, в нас в Україні спортивні. Ну, і дякуючи, звісно, і роботі вашій. Дякую вам, Вадим Данільченко, професійний фітнес-тренер, співавтор та головний методист програми президента України «Активні парки».